Добрий день, мої дорогі шестикласники! Всеукраїнська школа онлайн дарує нам чудову можливість читати і обговорювати найкращі книжки світу. Мої особливі, найтепліші вітання дітям, які нещодавно врятувалися із міста Попасної, Маріуполя, Харківської області та інших небезпечних районів, де тривають бойові дії. Я хочу, щоб ви знали, що ми любимо вас і ніколи не полишимо. Я знаю, що до нас підключилися діти з різних регіонів України. Привіт! Закарпаття, Хмельницька область, Київська, Одеська, Полтавська та інші області України. Усі ви дуже сміливі і мужні діти. Я вірю, що ми разом із нашою милою Україною переживемо велике лихо і побачимо нашу перемогу. А для перемоги нам із вами обов'язково треба вчитися і читати найкращі книжки світу. Тому сьогодні я запрошую вас до Швеції, де на нас чекає захоплива зустріч із письменницею Астрид Лінгрен та героями її повісті «Міо, мій, міо». Давайте зараз із вами подивимося, де знаходиться Швеція та її столиця Стокгольм, де жила Астрид Лінгрен. Швеція знаходиться у північній Європі на Скандинавському півострові. Ви, мабуть, чули таку назву «Скандинавія». Швеція разом з іншими країнами – Данія і Норвегія – належить до цієї історичної території, що називається Скандинавія. А пращурів шведів називають вікінги. Вони були дуже сміливими і мужніми. Ну, ось приблизно так вони виглядали. А ще вони, живучи біля моря, багато плавали на своїх човнах в інші землі. Колись я була в музеї вікінгів і бачила реконструкції величезних човнів. А плавали вікінги зі Скандинавії у Візантію і далі у інші арабські та інші країни. Отже, вікінги досягали навіть історичних територій України, Київської Русі. Дехто із київських князів веде навіть родовід від вікінгів. Вікінги також служили і в київському війську, і розселялися по українських землях. Можливо, в комусь із вас теж тече кров вікінгів? Можливо. А знаєте, як вікінги називали, і взагалі, як скандинави називали тоді наші українські землі? Гордаріке, що означає країна-міст. Бо здавна тут було багато міст, замків і фортець. А зараз я хочу вам передати теплі вітання і підтримку із країни вікінгів, зі Швеції, від дітей, учителів, викладачів, які прислали для вас листи, малюнки і світлини. Отже, роздивляйтеся, слухайте і пишіть у чаті свої враження нашим шведським друзям, і вони обов'язково вас побачать і почують. Наш дорогий і шанований друг, професор Ганс Крістіан Остер, почесний професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, написав вам вітання і найкращі побажання миру і можливості вчитися і читати найкращі книжки світу. А ще він передав спеціально для нашого онлайн-уроку малюнки шведських дітей Ельзи і Оскара. Ельза і Оскар хочуть, щоб ви впізнали цих веселих персонажів Астрид Лінгрен. Ось чоловічок, який може літати, живе на даху і дуже любить булочки. Хто ж це? Звісно, це Карлсон. Дуже симпатичний і веселий. А ось незвичайна дівчинка, котра жила на віллі Хованка. У неї є мавпочка, справжній кінь. І хто ж вона? Так, цю дівчинку звати Пеппі Довга Панчоха. Ви, безперечно, її впізнали. А ще професор Ганс Крістіан Остер сказав, що дві хороші дівчинки, Анна і Міллі, написали нам лист, і він передав нам цей лист, і ці дівчатка вам написали побажання триматися, і вони написали це англійською, і навіть англійськими літерами написали українські слова, і написали «Боріться, врешті-решт усе
вдасться. Вони залишили тут свої електронні адреси, ви можете їм відповісти і написати їм про своє життя і обмінятися думками з приводу прочитаних книжок. Ці дівчатка, Анна і Міллі, зробили також для вас світлини Стокгольма і написали для вас лист. Ось що вони написали. Ви потім почитаєте ще англійською, у вас буде час, ви передивитеся цей онлайн-урок, а я вам одразу перекладаю. Ці два фото зі Стокгольма, столиці Швеції. Швеція – велика країна, але тут живе близько 10 мільйонів людей. 1 мільйон живе в Стокгольмі. Там Астрід Лінгрен жила і писала свої історії. На першій світлині зображено міську ратушу, міський зал для урочистостей, з боку озера Меларен. На другому фото ви бачите старе місто, де багато середньовічних будинків. Ми сподіваємося, що ви, як і ми, отримаєте велику радість від читання творів Астрід Лінгрен. Ну, треба сказати ще, що ці дівчатка, Анна і Міллі, допомагали Україні. Вони сплели з лози крісла, продали ці крісла із лози, а гроші направили на допомогу Україні. Ми дякуємо їм сердечно і передаємо їм наші вітання. А тепер я хочу показати вам роботи учнів 6 класу зі Швеції. Їхнього вчителя звати Крістіан Фарнльов. Вони разом збирали допомогу для України і намалювали для вас малюнки за твором Астрід Лінгрен «Брати лев'яче серце». Дякуємо вам, дорогі діти і учитель Крістіан, за допомогу і за ваші малюнки. А ось шведська дівчинка Майя із міста Упсала. Вона надіслала своє фото і теж прислала лист. Мене звати Майя і мені 12 років. Я живу у місті Упсала, що знаходиться на відстані 100 кілометрів від Стокгольма. Я маю старшого брата Оле і маленьку сестричку Анну. Ми всі сподіваємося, що ви скоро підете до школи і будете жити звичайним життям. Ми бажаємо вам і всім дітям України всього найкращого. Ось у нас є ще один лист від хлопчика Фелікса, який постає в образі Еміля із Льонебергі. Це герой повісті Астрід Лінгрен. Цей хлопчик Фелікс живе в місті Кальмар. Він вам написав про те, що в місті Кальмар є прекрасний кальмарський замок, і Фелікс запрошує вас побувати у Швеції і подивитися на цей кальмарський замок. Дякуємо, дякуємо Феліксу, дякуємо всім нашим юним друзям зі Швеції за підтримку, за ваші листи і малюнки. А тепер я хочу вам показати і прочитати лист від нашого доброго друга, професора Ганса Албіна Ларсона. Він теж написав його спеціально для вас. Дорогі друзі, це вітання зі Швеції, батьківщини письменниці Астрід Лінгрен. У своїй книзі «Брати лев'яче серце» вона показує, як життя може раптово повністю змінитися без вашого бажання. Маленька людина відчуває себе безсилою, але разом з іншими ви можете подолати свій страх і спільно здійснити великі справи. Так само, як «Брати лев'яче серце» роблять у світі казок, ми всі можемо це зробити в реальності. Це також зараз роблять усі українці. Я бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що ви зможете приїхати до Швеції, коли лицар Тенгіл буде переможений. Синьо-жовті, теплі вітання. Ваш друг Ганс Албін Ларсон. Ми щиро дякуємо професору Гансу Албіну Ларсону за теплий лист. Також Ганс Албін передав вам світлини, і ви зможете уявити Стокгольм за цими світлинами. Отже, ми йдемо, рухаємося до Стокгольма за світлинами Ганса Албіна Ларсона. Ось так виглядає старий Стокгольм з боку Балтійського моря. Я спеціально залишаю англійські коментарі Ганса Албіна Ларсона. Ви потім зможете їх ще раз прочитати і для себе перекласти. А це західна сторона міста і озеро Меларен.
У Стокгольмі, як ви знаєте, знаходиться Шведська академія, яка визначає лауреатів на Нобелівську премію. Ось ця Шведська академія праворуч. А ліворуч ви бачите міську ратушу, міський зал для урочистостей, де відбуваються нагородження на честь нобелівських лауреатів. Ще ми з вами побачимо Королівський замок. Його перебудували в 1697 році, коли Швеція була дуже могутньою. Швеція має давні королівські традиції. І праворуч ви бачите Королівську варту. А зараз ми з вами зазирнемо всередину Королівського замку. Це вже мої світлини, тому що я теж була у Швеції і дещо вам теж хотіла показати. Ось так виглядає Королівський замок всередині, і ми бачимо з вами сукні, сукні королівських осіб, які виходили заміж саме у цих сукнях. Також ми можемо з вами побачити парламент Швеції. Ми можемо бачити його ззовні і можемо бачити його зсередини. Мені теж пощастило там побувати разом із моїми колегами і побачити, як відбуваються засідання шведського парламенту. А тепер за світлинами Ганса Албіна ми можемо побачити і поблукати вуличками старого міста Стокгольма і відчути його неповторну атмосферу. А ось так виглядає Стокгольм увечері. Я думаю, що колись ми із вами поїдемо і побачимо Стокгольм на власні очі. А ще Ганс Албін прислав нам зображення військового човна 1628 року. Він був збудований, а реконструювали його вже в 20 столітті. Отже, на таких човнах плавали шведи в ті далекі часи. Професор Ганс Албін Ларсон дав нам ще зображення будиночка, де Астрид Лінгрен жила в дитячі роки. Цей будиночок має ім'я – Нес. Шведи часто дають імена своїм будиночкам. Так от, Нес знаходиться на краю містечка Вімербю. Там народилася письменниця. І вона писала: «Ми маємо дві речі, які визначають наше дитинство – безпека і свобода». На жаль, в Україні нині наша безпека і свобода під загрозою. Але ми з вами тримаємося. Зараз я вам покажу Вімербю, де народилася Астрид Лінгрен. І ось так виглядає її будиночок сьогодні. А це пам'ятник Астрид Лінгрен у її рідному містечку, джерело Астрид. Так називається цей пам'ятник. Астрид Лінгрен написала багато книжок, ви їх знаєте, ми їх вже назвали. Карлсон, який живе на даху, Пепі Довга Панчоха, Брати Лев'яче серце та інші. Вона має багато нагород, але найпрестижнішою нагородою Астрид Лінгрен є премія імені Ганса Крістіана Андерсена, яку вона отримала 1958 року. А тепер мені хочеться поставити вам одне запитання. Навіть не одне, а декілька запитань. Звісно, якщо ви захочете на них відповісти. Чи буває вам страшно? Чого ви боїтеся? І як ви боретеся зі своїм страхом? Я прошу вас писати в чат і обмінюватися своїми думками. Я можу сказати за себе, що інколи я дуже боюся. Особливо, коли лунає сирена, коли тривають обстріли. Я боюся за своїх рідних, за друзів, учнів, студентів. Боюся за нашу Україну, яку терзають вороги. Але коли мені дуже лячно, я допомагаю іншим. І ще читаю книжки або просто пригадую книжки, які я прочитала. І серед них є моя улюблена книжка «Міо, мій, міо» Астрид Лінгрен. І страх відступає. І я точно знаю, що світло переможе пітьму. В усіх казках світу так є і так буде в Україні. Отже, як народжується мужність? Так я назвала наш урок, на якому ми з вами будемо розмовляти про повість-казку Астрид Лінгрен «Міо, мій, міо». Це історія про мужність, про те, як 9-річний хлопчик, самотній, вражений
долею, подолав свої страхи і став справжнім героєм. Як він разом зі своїм другом зміг здолати зло і звільнити дітей і дорослих людей із неволі. Отже, ці мужні герої сьогодні будуть із нами. З ними ми будемо загартовуватися і ставати сильнішими. Ну що ж, давайте будемо знайомитися із головним героєм твору Астрід Лінгрен «Міо, мій Міо». Ось він, хлопчик 9 років, який мешкає у Стокгольмі. Його звати Бу Вільгельм Ульсон. Але так його ніхто не називає, а звуть його просто Бусе. У нього є ще друг Бенгт або просто Бенко. Вони жили і часто гралися на Упланській вулиці в Стокгольмі. Але Бенко був щасливішим за Бусе, бо він мав сім'ю, тата, з яким він будував літаки і гуляв, і маму, яка дозволяла йому запрошувати до себе його друзів. А Бусе почувався нещасним, бо в нього не було ані батька, ані мами. Його взяли із сирітського притулку тітка Едля і дядько Сікстен. Вони дуже суворо ставилися до нього і нічого не дозволяли хлопчикові. Ані голосно говорити, ані весело сміятися, ані запрошувати друзів. А ще над ним часто знущалися хлопці з Упланської вулиці. І нікому було його захистити. Тому Бусе часто почувався самотнім і сумним. Йому так хотілося, щоб Бенків тато був його татом. Але це було неможливо в реальному світі. Давайте зараз проведемо невеличкий тест щодо виховання. Як дорослі мають виховувати дітей? Я пропоную вам два варіанти відповіді, із яких ви оберете той, який вам більше до вподоби. Перший варіант – дуже суворо, щоб привчити дітей до жорсткої дисципліни. І другий варіант – з повагою і любов'ю до дітей, щоб діти навчилися поважати і любити інших. Отже, пишіть в чат, обирайте номер варіанта, який вам більше до вподоби. Я бачу, що перший варіант обирають всі наші слухачі. І усім хочеться поваги і любові від дорослих. Тож хай вони вас почують. До речі, у Швеції заборонено будь-яке насильство щодо дітей – фізичне чи психологічне. Батьки не мають навіть права не тільки бити, а навіть кричати, підвищувати голос на дітей. У Швеції діє принцип «барнець-бааста». Це означає те, що найкраще для дітей. Але Бусе не мав ані батьківської поваги, ані любові. Проте навіть тоді, коли здається, що немає ніякого виходу, відчиняються якісь нові двері в інший світ. Як я вже сказала, Бусе жив на Упланській вулиці. І я подумала, а чому тут згадується Упланд, Упланська вулиця? І провела невеличке дослідження. Виявилося, що Упланд або Упландія англійською чи шведською Апленд – це назва історичної провінції на східному узбережжі Швеції, на півночі від Стокгольма. Чим же вона відома? Виявилося, що тут любили селитися шведські королі. Трошки пізніше ми дізнаємося, що Бусе Королевич – син короля, хоча й казкового. А ще в Упланді з давнини найбільше збереглося рунічних каменів вікінгів. Аж 1196 рунічних каменів. Що ж таке руни? Це такі написи, письмена, які залишали в давні часи вікінги на каменях. Про свої мандри, події свого життя, родичів тощо. Отже, в Упландії жило ще і дуже багато вікінгів. І тому мені здається, що Бусе, який на перший погляд є слабким, сумним і ображеним, насправді є іншим, і він потім стане іншим. Він стане сином короля і сміливим нащадком вікінгів. Він маленький і самотній хлопчик, має в собі велику внутрішню силу. Тільки він спочатку сам не знає,
що ця сила в ньому є. Він не знав, яка сила в ньому прихована. Астрід Лінгрен вважала, що в кожній дитині, в кожній людині прихований великий дар. Передовсім це дар фантазії, мрії. А якщо дуже сильно чогось прагнути, то мрія стане реальністю. Боссе багато мріяв про те, щоб у нього з'явився батько, як у Бенке, і щоб у нього був теплий і затишний дім, як у Бенке. І мрія Боссе справдилася. Він вирушає на крилах своєї фантазії в країну далеку, де на нього чекає той, хто його давно шукав. З Упландської вулиці, де його ніхто не любив, хлопчик вирушає в свою казкову мандрівку. У звичайному світі його вже більше ніхто не побачить, ані тітка Едля, ані дядько Сікстен. Але у світі фантазії Боссе буде мандрувати, відкривати нові землі, здійснювати подвиги і розповість нам із вами про це від свого імені в повісті. Звертаю вашу увагу на те, що про всі події у творі розповідає сам хлопчик Боссе. Чому? Подумайте про це і напишіть мені в чат. А зараз я хочу вам показати одне місце в Стокгольмі. Називається воно парк Тегнера. Ось він, парк Тегнера або Тегнер Лунден. Це реальний парк, у якому любила гуляти Астрід Лінгрен. Він існує з 1890 року. Саме тут розпочалися пригоди Боссе. До речі, в цьому парку встановили скульптуру на честь письменниці. Ми бачимо, як її добре серце зігріває хлопчика-сироту, а на плечі мисткині – пташка. Про пташку і про зачарованих птахів розмова буде попереду. Отже, що ж сталося із Боссе в цьому парку? Продавчиня садовини тітка Лунден дала йому гарне яблуко і попросила вкинути в скриньку поштову картку. А на картці було написано: «Королю країни далекої, той, кого ти так довго шукаєш, у дорозі. Він у дорозі день і ніч і несе в руці знак – осяйне золоте яблуко». Боссе подивився на своє яблуко, а воно ж золоте. А потім сталося інше диво. Зі звичайної пустої пляшки в парку Тегнера з'явився дух, подібний на джина із книжки «Тисяча і одна ніч». Він побачив у руці хлопчика таємний знак – золоте яблуко. І сказав: «Ти той, кого я маю забрати. Ти той, кого давно шукає наш король». І полетіли вони до країни далекої, на Зелений острів. А на острові стояв Білий замок, а вздовж берегів ішов назустріч хлопчикові тато-король. А зараз, дорогі діти, будьте уважні. Зараз ви почуєте уривок із твору. І в ньому буде звучати назва цієї казкової повісті «Міо-мі-міо». Ці слова «Міо-мі-міо» буде промовляти декілька разів у книжці «Тато-король». Але значення цих слів, почуття, вкладені в них, будуть змінюватися. І ми будемо стежити за цим. Отже, які почуття вкладено в слова «Тата-короля» у тексті? «Міо, мі-міо», каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не Боссе. «Я шукав тебе цілих 9 років, каже мій тато-король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував: Міо, мі-міо, бо я знаю, що так тебе звати». Отже, Боссе – не справжнє моє ім'я, як і все моє життя на Упландській вулиці. А тепер воно справжнє. Я люблю свого тата-короля, і він мені теж подобається, і він мене теж дуже любить. Отже, які почуття вкладено в слова тата-короля у тексті? Я думаю, що ви це все відчули, зрозуміли. Це почуття безмежної любові до сина. Мрія хлопчика здійснилася, але і мрія батька здійснилася.
На цьому можна було б завершувати казку, але основні і найцікавіші події ще попереду. У Бусе, тобто Міо, з'явився трояндовий садок із тисячами квіток і срібними тополями. А ще в нього з'явився друг, якого звали незвичайно – Юм-Юм, син садівника. Юм-Юм був дуже схожий на Бенка із такими самими очима. І він став справжнім вірним другом для Міо. Міо і Юм-Юм будували курінь у трояндовому садку, слухали співи пташок і весело сміялися. І цей сміх дуже подобався татові королю, бо він знав, що його син щасливий. Тато-король знав, що найбільше любить Міо, а любив він коней. І тато-король подарував йому найпрекраснішого коня у світі – білого коня із золотою гривою. І назвали його Міраміс. Міо і Юм-Юм часто сідали на коня і мандрували по різних куточках країни далекої. Це було велике королівство. Острів Зелених Луг, де стоїть палац тата короля, лише невеличка частка цього королівства. А ще в країні далекій співали і грали одну старовинну мелодію. Міо і Юм-Юм почули її від пастушка Нонно, який зробив їм сопілки, в оригіналі це флейти, і навчив їх грати цю дивовижну мелодію. Цю дивовижну мелодію ви теж зможете почути, і у вас є покликання під цим відео на Ютубі, і ви можете перейти за тим покликанням і почути цю прекрасну старовинну мелодію. Вона звучить у кінофільмі «Міо, мій Міо», який створили 1987 року кінематографісти Швеції і Норвегії. Композитори фільму – Бенні Андерсон і Андерс Ельяс. А ще в цьому кінофільмі є пісня. І пісня звучить шведською мовою. Виконала її співачка Карін Гленмарк, учасниця шведської групи Gemini. Ця група існувала в 80-ті роки. Це були брат і сестра Карін і Андерс Гленмарк. І ось ця співачка Карін заспівала цю прекрасну пісню. Ви також знайдете покликання на пісню під цим відео на Ютубі. Вона звучить шведською, але я вам її хочу прочитати зараз українською мовою. І скажу, що слова до цієї пісні написала сама Астрід Лінгрен. Через стад троянд і срібних тополь я йду разом із татом і міцно тримаю його за руку. Із високих дерев я чую самотню пташку, яка співає про жорстокий світ зовні. І моє серце щемить, коли я чую голос тата. Міо, мій Міо! У саду троянд сутеніє, і я бачу мою пташку, яка прагне до неба. На своїх широких крилах вона летить прямо в небеса, летить до темного світу зовні. І моє серце щемить, коли я чую голос тата. Міо, мій Міо! Через деякий час друзі дізналися, що окрім країни далекої, прекрасної країни, існує жорстокий світ зовні. Виявляється, що з країни далекої до землі Заморської можна потрапити тільки через міст вранішньої зорі. Але вночі тато-король наказує піднімати міст вранішньої зорі, щоб на острові Зелених Луг можна було спати спокійно. «Чому? Хто може прийти сюди вночі?» – спитав Міо. «Лицар Като», – відповів Юм-Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби дмухнуло крижаним холодом, і Міраміс затремтів. «Так, уперше я почув ім'я лицаря Като. Я проказав його голос. Лицар Като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. А тож, жорстокий лицар Като», – сказав Юм-Юм. А Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. «Хто ж такий цей лицар Като?» –
від імені якого завмирає навіть природа. За межами країни далекої була розташована країна Чужинецька. І там володарював лицар Като. Він мав кам'яне серце і залізний пазур. Він забирав до себе в полон дітей і перетворював їх на зачарованих птахів. Тому в тій країні Чужинецькій жило дуже багато сумних зачарованих птахів. А ще він своїм залізним пазурем виривав у людей живе серце і замість нього вставляв холодний камінь. Тому в тій країні Чужинецькій жило багато бездушних людей із кам'яними серцями. Усе, до чого доторкався Като, ставало чорним і мертвим. Тому в його країні Чужинецькій був мертвий ліс, мертве озеро і чорний замок. Я думаю, що коли ви будете читати цей твір, ви знайдете аналогії з нашим лихим часом, який ми всі зараз переживаємо. Ми з вами сьогодні теж опинилися під загрозою того, що до нас прийде лицар Като. Ми опинилися під загрозою країни Чужинецької. Лицар Като перетворює наші живі чарівні міста і села на чорні пустки, наші зелені ліси на мертві ліси, а ті, хто там залишаються, мають або кам'яне серце, або перетворюються на зачарованих істот. У країні Чужинецькій панувала вічна ніч, як пише Астрід Лінгрен, вічна темрява, а за всіма стежать слуги Като, вивідувачі, шпигуни. Про все це Міо і Юм-Юм дізналися від пастушка Нонно. Його двох братів забрав Като. А ще про це хлопцям розповів Гірі, бо його сестричку теж забрав Като. І от Калі, що пряла чарівне полотно, Като забрав доньку, дівчинку Мілімані, що перетворилася на пташку. Отже, багато людей і багато дітей зробив лицар Като нещасними. Його земля, країна Чужинецька, перетворилася на обитель зла і смерті. Але зло і темрява не можуть панувати вічно. Астрід Лінгрен це точно знала, і вона дає нам із вами надію. Як же подолати лицаря Като? Звільнити світ від Като міг тільки королевич Міо, син короля. Йому так було призначено долею. Спочатку він того не знав і навіть не здогадувався, що саме для цього він прийшов у цей світ. Але про це знав його тато-король. Він знав, що його син має стати героєм. Тато-король проводжає свого сина в далеку путь, знаючи, що на нього буде чекати зустріч із Като. Зараз ви послухаєте уривок із твору, і ви знов маєте сказати, написати в чаті, які почуття вкладено в слова тата короля, у слова «міо-мі-міо». Ось ви бачите відповіді, варіанти відповіді, і ви можете написати цифру, яку ви вважаєте більш доречною. Отже, слухаємо уважно уривок. Коли ми виїхали з трояндового садка, я почув голос свого тата короля. «Міо! Мій Міо!» – гукав він. Такого сумного голосу, як був тоді в нього, я зроду не чув. Але я не міг вернутися назад. Не міг. Отже, що ви почули в голосі тата короля? Я думаю, що найбільше це усвідомлення того, що Міо мусить виконати свій обов'язок, мусить йти на поєдинок із Като. Він має звільнити світ від зла. Але водночас і всі інші почуття, мабуть, теж є в словах тата короля. Казковий тата король знає, що хтось
має взяти на себе відповідальність за світ. Він не ховає свого сина від поєдинку, не затуляє його собою, а навпаки, він знає, що треба іти, захищати, боротися, рятувати людей, так, як нині це роблять наші захисники. І так, як боретеся і ви, дорогі діти, бо ви любите Україну і зробите все для її майбутнього, для нашої свободи. А як ви думаєте, чи боявся Міо лицаря Като? Так, спочатку боявся. Він їде разом зі своїм другом Юм-Юмом на зустріч незвіданому. Але страх трохи є. Це природний страх людини перед злом і темрявою. Послухаймо уривок. Зі спини Міраміса я бачив далеко за пущею огорнуту густою темрявою країну. То була незвичайна темрява. На неї не можна було глянути, не здригнувшись. «Що то за моторошна країна?» – спитав я Юм-Юма. «Там починається країна Чужинецька», – відповів він. «Країна лицаря Като», – сказав я. Тієї миті Міраміс затремтів, а від гори відірвався величезний камінь і страхітливо загуркотівши покотився вниз. Так, лише одного треба було боятися – лицаря Като. Його я боявся. Дуже боявся, але не хотів більше думати про це. Та все ж таки Міо здолав свій страх. Коли ж це відбулося? А тоді, коли він зустрівся із ткалею, що пряла чарівне полотно, і коли він почув пісню птаха, жалібника. Він співав про всіх, кого вкрали, про любу доню ткалі, про братів Нонно і про сестричку Їрі, і про багатьох інших дітей, яких полонив жорстокий лицар Като. Ось чому люди сумували в своїх хатинках на острові Зелених Луг і в землі Заморській, і в землі Загірній вони побивалися за дітьми. Лицар Като, як я боявся його, дуже боявся. Та поки я стояв там і слухав пісню жалібника, зі мною сталося щось дивне. Я раптом збагнув, чого поїхав уночі в пущу, де починалася смуга країни Чужинецької. Саме туди я й хотів потрапити. Хотів поїхати і стати на герць із лицарем Като, хоч страшенно боявся його. Так боявся, що мало не плакав, коли думав, що мені треба зробити. Ось так у серці маленького Міо почала народжуватися мужність. Тоді, коли співчуття до інших і прагнення до звільнення їх стають більшими за страх. Юм-Юм не полишив свого друга, і разом вони вирушають у цю небезпечну подорож. А що означає стати на герць? Що таке герць? Слово герць має три значення. Перше значення – це сутички, поєдинки українських козаків з ворогами перед боєм. Друге значення – бій, боротьба між противниками, поєдинок. І третє значення – це боротьба думок і поглядів. Перекладачка твору Ольга Синюк обрала дуже гарний відповідник до слів «битися, боротися, вступити в поєдинок», «стати на герць». Так ми з вами, ми, нащадки українських козаків, краще відчуваємо мужність цього шведського хлопчика, цього маленького шведського героя, нащадка вікінгів, який мусить робити те, що він повинен. Темрява ставала густішою, темні гори повищили, пітьма була чорнішою за всю пітьму світу. «Країна Чужинецька», – прошепотів Юм-Юм, – «це вхід до неї. Я знав, що мушу їхати в ту пітьму, але вже не боявся. Тепер, коли я довідався, що мені тисячі і тисячі років тому визначено поїхати в ту далеку ущелину, я посміливішав. Адже це моя доля. Може, я й не повернуся з тієї мандрівки, та однаково страху, як перше, в мене вже не було». Для боротьби героям потрібна зброя. Без зброї не можна виграти ніякий поєдинок. І в казці Астрід Лінгрен для Міо знаходиться така зброя. Старий дідок
Ено, якого хлопці нагодували хлібом, показав їм шлях до зброяра, який мав дати Міо чарівний меч, що розсікає камінь, бо в Като кам'яне серце. А ще Ено сказав дещо важливе. Скрізь в Україні Чужинецькій стежать за всіма вивідувачі. Вивідувачі – це шпигуни, нишпорки, слуги Като, які вишукують ворогів, щоб Като їх знищив. Вони стежать і вивідують вдень і вночі, завжди і скрізь. Тому не можна довіряти там нікому. Але водночас, як сказав Ено, є ще в країні люди, що не хочуть бути зрадниками. І є такі, що кують зброю для Като. Ено відправив хлопців до зброєра за мечем, але шлях той був нелегким. Серце Міо здригалося від стогону зачарованих птахів, що літали скрізь. «О, я неодмінно стану на герць із Като, хоч би що», – думав Міо. Але вивідувачі, оці шпигуни Като, натрапили на слід хлопців і вкрали найдорожче, що було в Міо – його коня Міраміса. І знов до хлопчика повернувся страх. Мені кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я стримався. Бо коли мене спіймають вивідувачі, хто тоді стане на герць із лицарем Като? Ох, чому мені судилося стати з ним на герць? Лежачи за каменем, я щиро пожалкував, що не залишився вдома в тата короля, де б у мене ніхто не відняв коня. Я й далі чув квиління зачарованих птахів над озером, але вже не переймався цим. Нехай собі залишаються зачарованими, аби тільки б я повернув свого золотогривого Міраміса. Які почуття тут переживає хлопчик? Пишіть, будь ласка, в чаті. Мабуть, і непевність, і бажання повернути щось дороге, і страх. Доповнюйте мене, прошу вас, працюйте в чаті. Але коли він лежав за скелею, він знов почув голос тата короля. І знов ми з вами будемо визначати, які почуття було вкладено в ті слова. Міо, мій Міо. Слухайте уривок і визначаєте. Я б так хотів, щоб тато прийшов сюди і допоміг мені. Я б сказав йому: «Я знаю, що ви хочете, щоб я став на герць із лицарем Като, але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним. Допоможіть мені повернути Міраміса і ходімо звідси. Я хочу бути з вами, хочу повернутися додому». «Міо, мій Міо», – сказав він. І більше нічого. Та я збагнув, чого він хотів. Щоб я був відважний, не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі і забрали в мене Міраміса. Так, ви зрозуміли, що тато-король хотів надати моральну підтримку синові, щоб він був мужнім і виконав свій обов'язок. І Міо змінився. Я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку, мандрував пагорбами острова Зелених Луг і грав на сопілці. А лицар? Я був лицар, але добрий лицар, не такий, як Като. А лицар повинен бути мужній і не плакати. Тому я вже не плакав, хоч вивідувачі потягли Міраміса до озера. Отже, ми бачимо, як змінюється герой. Спочатку він був самотній хлопчик, якого всі ображали, і він не міг протистояти обставинам. Потім він став щасливим і веселим королевичем, сином тата короля. А тепер він уже добрий лицар, що не звертає зі свого шляху. Але йому ще треба дійти до кінця, перемогти лицаря Като і стати героєм, який звільнить весь світ. На цьому героїчному шляху у Міо буде ще багато небезпек. За хлопцями будуть гнатися вивідувачі, але старе дерево захистить їх. Коли вивідувачі знов наздогнали їх, скеля розтопилася, і вони опинилися всередині гори. А тут нове випробування. Міо і Юм-Юм загубилися в темній печері.
І страх повернувся до Міо, але він знов почув голос тата короля. І знову ми з вами пишемо про те, які ж почуття звучать у словах тата короля у тексті. Я вперше подумав, що мій тато король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув голос: «Міо! Мій Міо!» І більше нічого. Це тими словами тато ніби хотів сказати, щоб я так не побивався, не занепадав духом. І Міо не занепав духом. Чарівна мелодія флейти або сопілки, як сказано в українському перекладі, допомогла хлопцям знайти одне одного. Ми ще довго йшли, але вже не почувалися малими і розгубленими, адже ми були разом і грали на сопілках. Як чисто і гарно звучала стародавня мелодія у цій найчорнішій горі, вона ніби втішала нас і допомагала нам не втрачати мужності. На шляху до перемоги Міо і Юм-Юму допомагає сама природа. Ліс, озеро, гори, а ще зачаровані птахи. І серед них була одна зачарована пташка, яка пожертвувала собою і загасила своїми крилами смолоскип, щоб вивідувачі не побачили хлопців. Це була донька Ткалі, Мілімані. Бідолашна Мілімані згоріла у вогні, врятувавши героїв ціною свого життя. Зброєр дав Міо чарівний меч, що здатен розтинати камінь. І саме тим мечем Міо мусив убити Като. Але хлопці потрапили в темну в'язницю. Като викинув меч Міо в озеро. Хлопці вмирали від голоду. І знов несподівано прийшла допомога. Ложечка сестрички Їрі виявилася чарівною і нагодувала їх. А зачаровані птахи дістали з озера меч і принесли його. А плащ Міо виявився теж чарівним. Він зробив його невидимим. Міо робить те, що він повинен був зробити. У невидимому плащі він пробирається в замок Като, і знов він змінився. Він уже не просто лицар і не просто добрий лицар. Він лицар на бойовій стежці. Я вже не боявся. Ніколи я ще не відчував такої відваги. Я вже був не тим Міо, що споруджував курені в трояндовому садку і грався на острові Зелених Лук. Я був лицар на бойовій стежці і чимдуж побіг до лицаря Като. Міо став на герць із Като, і після того від Като залишилася лише купа каміння і залізний пазур. Герої не вмирають. І ця казка це підтверджує. Мужність і добро перемогли. Перемогли вселенське зло, і світ довкола став змінюватися. Зачаровані птахи знову перетворилися на дітей. Ено і Зброєр стали вільними, як інші люди, що білі і виснажені, пливли на своїх човнах по озеру. І навіть у мертвому лісі стали з'являтися зелені листочки. І навіть Мілімані за законами казки воскресла і змогла повернутися до своєї мами. Поверталися до своїх батьків і інші діти. Вони летіли на білих конях у місячному сяйві, а попереду летів кінь Міраміс. І міст вранішньої зорі сяяв золотим промінням. А тато король зустрічав свого сина в трояндовому садку зі срібними тополями. Він пригорнув сина і радісно прошепотів: «Міо, мій Міо!» І скрізь лунала старовинна мелодія тієї землі. Ось таким побачили мир Україні далекий. І ми з вами побачимо мирне життя в Україні. Це буде наша мужня і вільна
країна, і ніякі лицарі Като не будуть їй загрожувати, бо ми всі, як Міо, як його друг Юм-Юм, ми всі станемо на герць із Като. Домашнє завдання від короля країни далекої. Одне за вибором. Намалюйте 1-2 малюнки до твору «Міо, мій, Міо», або напишіть продовження цієї повісті казки, чи створіть комікс, або напишіть лист дітям зі Швеції, який вам писали, про ваші враження від твору «Міо, мій, Міо», і теж можете намалювати до своїх листів малюнки. Ми з вами будемо тримати зв'язок з допомогою наших сервісів YouTube, Facebook, email, Instagram. Ви зможете їх собі скопіювати і на будь-який сервіс, будь ласка, надсилайте свої роботи. А ми з вами ще раз поглянемо на Стокгольм, поглянемо на Швецію. Це мої кадри, які я привезла зі Швеції. От, я дуже їх люблю і завжди тепло згадую Швецію і наших шведських друзів. А потім ми з вами вирушимо до Стокгольмського аеропорту і сядемо на літак і побачимо згори Швецію, як її побачив і цей хлопчик Бусе або Міо. І потім піднімемося на крилах своєї мрії, так, як і цей хлопчик, щоб досягнути щастя. Я бажаю вам успіхів, бажаю читати найкращі книжки світу і до нових зустрічей у Всеукраїнській школі онлайн. До побачення!